соціальні служби – це служби, які переймаються проблемами людей найбільше. Працівники цієї сфери, забуваючи про свої власні негаразди, із дня у день вирішують питання інших – тих, хто опинився у складних життєвих ситуаціях. Зараз у них хвилинка відпочинку і власне професійне свято. День працівника соціальної сфери України відзначають у першу неділю листопада. Напередодні всіх працівників соціальних служб Смілянського району привітали урочисто. Люди, які обрали собі цю професію, безроздільно служать іншим. І зізнатися чесно, мало хто витримує такі навантаження, як вони. Тож слова подяки від усіх гілок влади, колег, начальства. Це не святкові лестощі, а справді висока оцінка їх нелегкої праці. Любов ту, яку ви даруєте і повинні дарувати своїй родині, більшу частку цієї любові ви даруєте тим людям, з якими спілкуєтеся, з якими зустрічаєтеся. І кожного дня у вас велике спілкування, комусь несете радість, комусь допомагаєте, але завжди це позитив. Я хочу, щоб з корицею вам вернулося це все добро, яке ви несете до людей. Що таке соціальна сфера, що таке соціальний захист? Це система заходів соціально-економічних, які спрямовані на захист найбільш вражених верств населення. Здається, наче сухі слова, але за цими сухими словами стоїте ви, люди, які, як міфічний герой Данко, своїм серцем обігріваєте найбільш вражені за різних обставин верстви населення. Соціальні служби перебувають з людиною із самого народження і до самого кінця її життєвого шляху. Коли людині найважче, коли відбуваються якісь зміни у житті, у той період, коли їй найскладніше. Саме тоді на допомогу приходять вони – соціальні працівники. Найчастіше саме вони заміняють одиноким дітям, батьків, людям похилого віку, близьких. Соціальні працівники надають людям допомогу, вкладаючи частинку своєї душі. Тож, в своє свято заслужено отримують привітання та грамоти і відзнаки від районного керівництва. Вручили цього дня подяки і від народного депутата Сергія Рудика. Вони не звикли до таких почестей і сором'язливо приймають нагороди. Але вони їх дійсно достойні, бо мають велике серце, милосердні, уміють співчувати, розділити чужий біль і принести світло у життя своїх підопічних. Багато зроблено. І коли ми відзначаємо своє професійне свято, хочеться сказати про свої успіхи, поділитися. Через те, що світ складний, жорстокий, динамічний, одні цінності змінюються іншими, але вічними є людяність, є добротворство, є милосердя. І ви є носіями саме цих цінностей. Опікуються соціальні працівники дітьми-сиротами і одинокими старенькими, і невгамовними активними ветеранами. Нинішні герої України, воїни АТО, теж під їх патронатом. Додалася така когорта, як переселенці. І всіх треба підтримати, надати консультацію, допомогти як словом, так і ділом. У залі були присутні працівники управління соціального захисту району, територіального центру, служби у справах дітей та центру соціальних служб для сім'ї дітей та молоді. Щиро вітали всіх винуватців свята також і пісенними дарунками. Свою концертну програму подарували гості з Великої Яблунівки, члени любительського об'єднання «Горлиця».